49 штурмів здійснили окупанти на Оріхівському напрямку впродовж серпня, 2 – на Гуляйпільському. Про це розповів Суспільному речник оперативного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Також, за його словами, цього місяця зменшилася кількість ворожих артилерійських обстрілів. Наприклад, за добу четверга в Запорізькій області ми нарахували 134 російських обстріли по наших позиціях із використанням загалом 805 боєприпасів. Якщо порівнювати це зі статистикою, наприклад, минулого місяця, там в кінці липня, то кількість обстрілів на Запоріжжі десь обраховувалася 170-180.